Біле та чорне. В Коломийській філармонії відбувся вечір джазу. Естрадно-духовий оркестр «Біг Бенд» разом із солістами з Кривого Рогу виконали відомі твори американських та європейських композиторів. І на завершення підготували сюрприз для слухачів. Захід відвідала і наша знімальна група. У концертному залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка «Sold Out», адже «Біг Бенд» анонсував нову програму. Йдеться про золоту класику джазу, розповідає керівник оркестру Андрій Іванчук. Кращі твори 60-70-х років. Вони розвиток дістали всі за кордоном, які є шлягерами світовими. І оркестрові твори, і наших прекрасних вокалістів. Солістами концерту стало подружжя з Кривого Рогу Ігор і Валерія Курило. Вокалістка Криворізького міського академічного театру драми та музичної комедії каже, була в Коломиї проїздом. Так цікаво, що цього разу, коли приїхали, то я впізнала деякі місця. Звісно, чекаю теплого прийому. Хотілося б не щось комусь доказати, або, а просто хотілося б порадувати людей і показати те, що ми вміємо, і те, чим хочемо ділитися з іншими. Спробував себе в джазі і соліст Національної опери України Микола Губчук. Досі він виконував здебільшого класичні оперні твори в Україні та за кордоном. На завершення артисти підготували сюрприз для глядачів – чорнобривці в джазовій обробці. Юлія Марціновська, Сергій Угрин, події НТК.